Танцювальною акцією відзначили День вишиванки вихованці Сумського НВК номер 16. Як це відбувалось, бачила Діана Крахматова. Сьогодні учні навчально-виховного комплексу номер 16 зібрались на шкільному подвір'ї. Діти вишукались у формі українського гербу тризубу. Танцювали разом. Так відзначили День вишиванки. Я люблю День вишиванки, тому що ми всі святково вдягнені. Мою вишиванку вишивала моя прабабушка. Її ще носила моя мама та бабушка. Є фіалки і ромашки, чомусь вони розові. Я не знаю, чому, але бабушка так рішила вишити. Мені шила моя матуся. Одягаю на свій день народження, одягаю на день сім'ї, одягаю на день вишиванки. За словами організаторки акції Оксани Яковенко, такий захід в школі влаштували вперше. Ідею сприйняли з великим заохоченням, тому що на сьогоднішній день національно-патріотичне виховання повинно бути на першому плані. Захід тривав кілька хвилин. За словами організаторів, участь у ньому взяли близько 150 учнів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Сьогодні учні цього ж закладу влаштували іншу акцію, малювали малюнки та писали листи на підтримку полонених у Керченській протоці українських моряків. До дійства долучились понад 30 учнів від перших до восьмих класів. Я йому побажала удачі, кріпкого здоров'я, терпіння, щоб він не здавався ніколи. Я роблю кораблики для військових моряків. Я роблю кораблик, а потім малюю узори. Єднаємося, братці України, під прапором синьо-жовтих кольорів. Заради нелегкої нам години незваних полонених моряків. Вони повинні знати, що ми їх тут чекаємо, ми їх не забули і ждемо на їхнє найскоріше повернення додому. Діти роблять малюнки, роблять кораблики, які потім ми спустимо по річці Псел в підтримку наших моряків.